У Сполучених Штатах назвали ім'я найуспішнішої жінки-режисера. Нею стала Дженнифер Ю, родом із Кореї. В її арсеналі тільки одна повнометражна робота – мультфільм «Панда Кунг-фу 2». Він вийшов у прокат у травні цього року, однак стрічка за кілька місяців встигла заробити понад 650 мільйонів доларів. Ще в дитинстві Ю любила дивитися фільми про бойові мистецтва і малювати. А рейтинг найвпливовіших персон Голлівуду, за версією журналу Forbes, очолює кінорежисер Джеймс Камерон, який зняв стрічки «Аватар», «Титанік», «Термінатор» та інші.